Ви не уявляєте, наскільки взагалі важко, наскільки мене це вибиває із будь-якого навіть законодавчого процесу, чим повинні займатися народні депутати. Але в нашій країні народні депутати за 25 років створили таку правову кому, що на даний час система абсолютно розбалансована, розшатана, не працює нічого, все викликає жахливе обурення в людей. І народні депутати діють двома методами – або ховаються, їздять на тонованих мерседесах, що їх ніколи ніде не побачиш, крім по телевізору з гарними пафосними розмовами, або намагаються дійсно якось виконувати свою роботу і дивитися, як можна виправити те, що вони натворили. І це насправді дуже важко, це ніколи не буває легко, ти ніколи не буваєш хорошим для всіх, але я завжди намагаюся розібратися максимально справедливо в ситуації. І тих, до кого я доношу це, тих, хто повинні це виправляти, на даний час прокуратура, яка повинна була відслідковувати, суди, які повинні, вищі ради суддів, які повинні були дивитися за правомірністю виконання роботи суддями. Це все йде в нікуди. Дуже важко добитися якогось рішення, доведення до кінця справедливо. Дуже важко.